Ми? Да. Ми росіяни. Анексія Криму, окупація частини Донецької та Луганської областей, а то, яке триває уже 3 роки. Все це трапилось тому, що Україна не готувалась до війни протягом навіть короткого, але періоду незалежності. З цих переконань учасник АТО Юрій Черкашин спільно з однодумцями, депутатами різних рівнів, учасниками сучасної війни за державність на сході України та волонтерами розпочали просвітницьку діяльність із молоддю. Здійснюючи об'їзд шкіл району, учні Надвірнянщини були запрошені ним на чергові заняття з мілітарного виховання, що відбулись в приміщенні Надвірнянської загальноосвітньої школи номер 3. Загалом такі тренування проводяться для того, щоб навчити молодь користуватися зброєю. Починаємо з макетів, із пневматики. З повнолітніми ми працюємо в тирах із вогнепальною зброєю, з малокаліберною спочатку, потім з іншою. Також акцентуємо на наданні першої медичної допомоги, на основах зброєзнавства, тактико-технічних характеристиках того чи іншого виду озброєння. Намагаємося донести усвідомлення того, що мир може бути тільки в тієї нації, яка постійно готова до війни. Тобто до війни не агресивної, не наступальної, а до війни за оборону своєї держави і свого життєвого простору. Якщо народ готовий повстати збройно проти будь-якого окупанта, жоден окупант не наважиться напасти на таку державу. На думку учасника АТО, волонтера, депутата міської ради Олега Туєшина, Надвірнянщина є тим регіоном, де такого роду організації матимуть чимало послідовників та симпатиків. І це видно уже з того, як молодь відгукнулась на заняття, що прийшло 18 березня. На теренах Надвірнянщини і її області буде досить серйозна і потужна організація, бо хто як не ми. Це ж практично наші предки, наші діди тут завжди знали, що таке оборона свого краю. І я думаю, що ці хлопці, дівчата, вони дадуть майбутнє. І я думаю, що не буде так, що ворог до нас прийшов, постукав і практично завоював. А це буде надійний опір, хоча, може, до цього і не дійде, але ліпше бути захищеним, ніж відкритим до ворога. Громадська організація «Сокіл» різносторонньо направлена. Молодь у ній отримує навички і знання. Та головне, що намагаються тут донести – на чуже не зазіхай, але будь готовий захищати своє. Для патріотичної молоді такі організації цікаві перш за все дисциплінованістю, уніфікованістю одностроїв, благородною ідеологією та, безперечно, заняттями із використанням зброї. Ми займаємось тут тактичною підготовкою, медичною підготовкою, різними військовими навчаннями. Що імпонує мені в цій організації? Це, по-перше, патріотичні акції. Ми залучаємо молодь, робимо їх більш патріотичними, бо зараз молодь не дуже взагалі цим цікавиться. Їм взагалі все рівно на нашу країну, і мене це дуже бентежить, і мені від цього гірко. Ми 2 тижні тому ми були у Франківську в тирі і стріляли з АКМС і з помпового дробовика 12-го калібру. Я стріляв з помпового дробовика 12-го калібру. Відчуття просто не передаються. Як показують реалії, в сьогоднішньому суспільстві все актуальніше постають питання культури поводження із зброєю. На державному рівні – готовності до захисту своєї держави. На рівні міждержавних відносин – поваги до інших народів та почуття власної гідності. Тож яким буде майбутнє, залежить від цінностей, що сповідує молодь, та чи готова вона буде їх захищати.